Одеса продовжує покращувати транспортне авіасполучення. Так, у одеситів з'явиться можливість швидко дістатися літаком, якомога ближче до популярних українських гірськолижних курортів – Буковелю, Яремче, Ворохті, Верховині. Перший рейс відбудеться 25 грудня, другий – 8 січня, а 16 січня літаки до Івано-Франківська курсуватимуть щонеділі. Квитки вже у продажу на офіційному сайті авіакомпанії МАУ. Рейс займе трохи більше години. Вартість такого задоволення варіюється від 2 до 3,5 тисяч гривень.